Квітневе море не надто ласкаве, але незабаром літо. І земля у курортній зоні завжди цінується більше, ніж в будь-якій іншій місцині. Земельна ділянка у Рибаківці менш ніж в 100 метрах від моря стала причиною конфлікту. Ситуація загострилася на початку квітня, коли, за повідомленнями наших колег з інтернет-ЗМІ, у протистоянні взяли участь представники двох миколаївських громадських організацій. Їх члени звинувачують одне одного у застосуванні сили та навіть зброї в боротьбі за цю ділянку, а також переконують у правоті саме своєї сторони. Наша організація надана Міністерством юстиції повноваження согласно уставу моніторить соблюдення законодавства України. І присутствие наше здесь моніторить соблюдення законодавства України. Як ми бачимо, здесь знаходиться хозяйственный спор, конфлікт між двома сторонами. Но в процесі нашої роботи було виявлено, що гражданка Ткачук является собственником своєї території, де сьогодні друга сторона утверждає, що вона вправе встановлювати там забор і препятствовать законній діяльності, реалізовувати свої законні права гражданки Ткачук як собственника своєї території. У тому, що правда, на боці голови підприємства «Облсорт насінні овоч» Анатолія Ніколенка переконують юрист, котра захищає його інтереси, а також відомі миколаївські громадські активісти. Стверджують, що саме він є законним користувачем вищевказаної ділянки. До того ж, претенденти нищили його майно. Було протиправно понівечено майно, яке належить ТДВ «Облсорт насінні овоч». Саме в цьому аспекті і зводиться господарсько-правовий конфлікт між двома сторонами. Інший конфлікт, який тут також спостерігається, це конфлікт стосовно правомірності відведення земельної ділянки. Хочемо звернути увагу на те, що з 1 січня 2015 року набула чинності стаття 24, точніше пункт 3 і 4 статті 24 Закону України про містобудівництво. І там зазначається про те, що заборонено на сьогоднішній день відводити землі у користування, у постійне користування, довгострокове користування, а також у власність земельні ділянки на території, там, де ще немає зонування плану цих територій. На сьогоднішній день землі, про які йде мова, вони не зоновані, вони не розподілені, ці землі. Також юрист стверджує, що право на користування цією ділянкою Анатолій Ніколенко отримав ще понад 8 років тому. На сьогоднішній день у ТДВ «Облсорт насінні овочі» є всі документи, які підтверджують правомірність володіння нашою земельною ділянкою. Це і договір оренди земельної ділянки на 49 років, який був ще укладений в серпні 2007 року. Тобто, знову ж таки, хочу заакцентувати увагу, до набуття чинності статті 24 пункту 3-4 Закону України, на який я посилаюся. Інша сторона також стверджує, що діє законно і має всі необхідні документи. Наша позиція базується чітко на таких документах, як свідоцтво права власності, виписка з кадастру, з реєстру, є її паспорт, є технічна документація. Тобто всі документи, які просматривав прокурор району, повністю підтвердив її право власності на даний земельний участок. Ми хотіли приобрести землю, вложити гроші в землю і знайшли участки, які продаються біля Чорного моря. Так как взявши документы, проверили через юристов, все было законно. Оформили землю без всяких неурядиц. После того, как мы начали производить строительные работы, у нас начались проблемы с нашим соседом по данному участку. Сосед наш Анатолий Анатольевич Николенко. Все начиналось из того, что первая наша встреча произошла в очень грубой форме, угрожая расправой и жизнедеятельности мне и моей семье. После этого он начал выгонять всех моих рабочих с территории и начал возводить на моем участке забор. Тем, что мы обратились в полицию, по данному делу происходит следствие.
Після сутичок за ситуацією в Рибаківці пильно стежать співробітники райвідділу Національної поліції, в тому числі слідчий Сергій Льовін. Гостроти конфлікту додає наявність з обох боків молодих людей тренованого вигляду. Тут йде правовий спор. Правовой спор между куском земли двух властников, двух хозяев. И сюда приехали наши юристы для того, чтобы разобраться с документацией, то есть более подробно, более документально, где что и чье. Ну, сюда прибыло ГОП-формирование «Картон». После того, как приехали наши ребята, представители нашей организации, мониторить данный вопрос, согласно чинного законодательства, наделенными правами, ночью был совершен разбой. Насколько мы знаем, сегодня открыто уголовное дело по факту хулиганских действий, где нашими членами организации был задержан, вернее, задержанный транспортный засоб, который принадлежит подразделению «Кордон». Это была спланированная акция. Цель у нас запугать, нанести повреждения, дабы мы не отстаивали законные интересы собственности данного земельного участка. Теперь проводится разбирательство Березанским отделом полиции. Говорю, заведено уголовное дело по факту бандитизма и разбоя, говорю, большой группой лиц по предварительному сговору. Опрашиваются свидетели, проводятся следственно-оперативные действия. Керівник «Кордону» заявляє, до речі, що поточний статус тих, хто чергує на спірній ділянці, інший. Ребята підписали договори, і вони, як працівники компанії, ну, як охранники, працюють там, ну, ні в якому разі ніяк не общественна організація. Я там був один раз, коли днем там приїжджали. Звісно, у мене машина зламалась, я там оставив машину. На сьогоднішній момент зараз будемо з юристами подавати документ про те, що пошкодили мою машину. Я, правда, не знаю, хто і як, але це вже буде міліція, пускай розбирається, не ми. Інша сторона звинувачує захисників Марини Ткачук у застосуванні незаконних засобів. Вони до приїзду поліції використовували предмети, дуже напоминаючі бойове оружие, напоминаючі автомати, дробовики. Было травматическое оружие, которое потом после приезда в полицию стало пневматическим. Взяв интервью у одной из сторон конфликта, вторая сторона конфликта идти на контакт отказалась. Более того, Александр Лысенко, помощник Саши Чхайла, угрожал мне как журналисту, что я должен прекратить съемку, и я не имею права вести съемку его, показывать его лицо. Это нарушение его конституционных прав. Но это было по меньшей мере смешно, потому что было место совершения правонарушения. Жодна зі сторін до суду не позивалася. І всі декларують відданість принципам справедливості. Хоча спостерігаємо сумну тенденцію до застосування громадських організацій у владнанні господарських спорів. Ніхто так же само не може рішати господарські спори силовими методами. Ми живемо в новій країні. Ми її строїмо на крові, на смертях и на боли. И все те, у кого шаловливые ручки, запятнанная совесть и потерянное чувство элементарной совести, рано или поздно они все будут отвечать по тем законам, которые мы хотим сделать человечными, европейскими и настоящими. 22 квітня сторона Марини Ткачук зробила чергову спробу продемонструвати на місці територію, яку називає законно отриманою. Сьогодні на даному участку ми проводили вместе со следователем, хозяйкой и геодезистами фактическую передачу участка согласно плану геодезического в натуре, составлением соответствующих документов и присутствием понятых. То есть были отбиты колышки, были отбиты участки территории, фактически которые согласно госкадастру и право собственности принадлежат моей подзащитной. Тоді, коли представники інтересів Марини Ткачук були практично готові зайти на позначену геодезистами територію, чекали співробітників поліції для забезпечення законності, під'їхав Анатолій Ніколенко з документом, підписаним головою облдержадміністрації Вадимом Меріковим. У розпорядженні йдеться про відміну рішень екс-голови Березанської райдержадміністрації, якими земля надавалась тим громадянам, у яких її пізніше придбала Марина Ткачук. Тут землі видані Трибухою, головою держадміністрації, організованою групою ОПГ, одного із працівників бувшого райвідділу міліції, це Смоляка, далі
працівник ще одного тут такого був, тітушку, який організовував і вивозив людей на Майдан і так далі, проти влади. Це Іщенко, це бивший начальник міліції, тепер замначальника міліції, і один з прокурорських робітників, які ми трошки пізніше назовемо, які роздали ці всі землі за гроші, перепродавали, роздавали незаконно. Ця земля, на якій ми з вами знаходимося, є земля лісова. Як ви побачите, телеканал «Миколаїв», я звертаюся до вас, будь об'єктивними і висвітлювати події всі правильно, чесно і законно. Ви побачите, в розпорядженні Требухи написано завідомо брехлива інформація, що це земля запасу. Це спокон віку, земля лісова. Він також послався на законодавчу заборону виділяти ці землі в користування, про що вище говорила юрист, котра представляє інтереси облсорт «Насінні овочі». Цих людей просто вели в обману, взяли з них гроші, вони ще побачать далі, вони будуть потерпіли і звертатись до суду і прокуратури. Поява документу, підписаного головою облдержадміністрації, м'яко кажучи, здивувала іншу сторону. Мені непонятно до сих пор, что у нас губернатор имеет право решать, твоя ли это собственность, лишать тебя ее, скасовывать все. В нашем государстве все решают через суд и прокуратуру. Если ущерб принесен государству, этим занимается прокуратура, опять же, путем подачи материалов в суд. Но никак не губернатор у нас не может такого права лишать. Сейчас, получается, завтра он скажет, что моя или любое чужое имущество мне не принадлежит, напишет бумагу, поставит печать, что лишит у меня права собственности. Я считаю, что это называется рейдерский захват и со стороны губернатора и депутата Николенко. Мы будем с материалами обращаться в соответствующие органы, вплоть до Киева. Водночас незалежний юрист так прокомментував нам цей документ. Согласно действующему законодательству, распоряжения глав государственных администраций, которые противоречат Конституции и законам Украины, могут быть отменены президентом Украины, вышестоящей государственной администрацией или судом. В силу сказанного, данное и любое распоряжение главы Николаевской администрации об отмене распоряжений глав районных администраций Николаевской области принято им губернатором в силу полномочий, которыми он наделен законом. Нужно сказать, что действующий губернатор при принятии данного распоряжения не создал никакой новеллы. Практика издания подобных распоряжений является обычной, и она присутствовала и в его, присутствует и в его работе действующего губернатора, и в работе его предшественников. Следует отметить, что подобные распоряжения в большинстве своем касались именно земельных вопросов. Ну что ж, земля – тема хлебная. Таким чином, оскаржити дане розпорядження можна, звернувшись до керівника голови облдержадміністрації, тобто президента України, або до суду.